Блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають його, говорить апостол. Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української Православної Церкви. У нашому випуску сьогодні розповідь про такі важливі події в житті православної Одеси. Митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел з архіпастирським візитом відвідав Бесарабський край. День пам'яті святих князів Петра і Февронії – відзначила церква 19 вересня. 3 жовтня на Андріївському подвір'ї відбудеться показ вистави про святу нашого часу – новомученицю Марію Скопцову. На минулому тижні правлячий архієрей Одеської єпархії відвідав південні райони митрополії. У період відвідування Болградського благочиння високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський Ізмаїльський побував в багатьох храмах, де на його настанови очікувала численна паства. 18 вересня владика звершив сценичне бдіння у Свято-Покровському кафедральному соборі міста Ізмаїла, а вранці наступного дня очолив божественну літургію в Свято-Пантелеймоновському храмі села Оксамитне. За богослужіннями митрополиту Агафангелу співслужив вікарій Одеської єпархії архієпископ Болградський Сергій. Величний Свято-Покровський кафедральний собор міста Ізмаїла, побудований у 1831 році і є пам'ятником архітектури нашої держави. 18 вересня прихожани собору на чолі з настоятелем протоієреєм Євгенієм Полищуком і багато православних жителів Ізмаїла зустріли високопреосвященнішого владику митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела, який в рамках свого візиту відвідав друге кафедральне місто і очолив в соборі вечірнє богослужіння. Переїжджаючи в цей край, архієпастир нашої митрополії відвідує безліч храмів – село Оксамитне. 19 вересня владика Агафангел освятив тут храм на честь великомученика і цілителя Пантелеймона. Більш ніж десятиліття над його будівництвом працювали настоятель храму протоієрей Константин Саран, благодійник храму Сергій Костров, архітектор храму Василь Кантарьов і активні прихожани, багато з яких були удостоєні церковних нагород. Після освячення за божественною літургією митрополиту Агафангелу співслужили архієпископ Болградський Сергій, вікарій Одеської єпархії, благочинний храмів Болградського округу протоієрей Стефан Турлак і духовенство Болградського та Ізмаїльського благочинь. Чуваєш тобі цей день без впечатлення всегда в вашій житті, в житті ваших дітей і внуків, що завершилося священне після постройки цього храму в цьому місці. Благодать Божу ми присваємо. И она сегодня осенила всех, кто пришел под своды этого Дома Божия для того, чтобы получить первое благословение, для того, чтобы продолжать сохранять веру и верить, что Господь никогда не оставит никого вопиющих к Нему день и ночь. Християнину, який довірив себе Богові, рекомендовано освячувати всі благі свої починання призиванням допомоги Божої і благословення. Тим більше слід призивати Бога при заснуванні Дому Божого, де буде споруджено престол Божий. Довга і кропітка робота передувала освяченню нового храму. Воздвигнув цей великолепний храм в честь святого великомученика Пантелеймона, нижній храм святого священномученика Анатолія митрополита Одеського. Була капсула заложена в 2008 году нашим митрополитом Агафангелем, владыкой. И за все это время трудами прихожан, трудами меценатов был воздвигнут этот великолепный храм, который мы сегодня стоим перед ней и молимся. Каждый храм это бессонные ночи, и не одна бессонная ночь. Это, ну, в общем, это провидение Божье. Я не скажу, что это мое, моя заслуга. Это заслуга Господа, я благодарен, что Господь сподобил меня заниматься этим. У
Об'їжджаючи Бесарабський край, владика митрополит також відвідав Спасо-Преображенський собор у Болграді, де настоятелем є благочинний болградського округу протоієрей Стефан Турлак. Надзвичайної краси собор у 2012 році постраждав від пожежі і позбувся купола. 30 вересня 2018 року відбулося велике освячення відновленого собору, яке очолив митрополит Київський і всієї України Онуфрій, за участю більше ніж 15 тисяч гостей. Фізично поздравляю вас, дорогі браті і сестри, завжди з преображенням, тому що, войдя сюди, завжди чувствуєш, що тут небо на землі, велика красота святиня, яка возжена і пожару підвелась, благодаря Ігоря Івановичу і, звісно, отцу Стефану Святі, який має естетичний вкус, много зробив, такого собору в Україні нет. Вересня високопресвященніший архангел митрополит Одеський і Ізмаїльський здійснив молебін в Свято-Димитрівському храмі села Дмитрівка Болградського району у співслужінні архієпископа Болградського Сергія, благочинного храмів Болградського округу протоієрея Стефана Турлак, настоятеля храму протоієрея Василя Петрова і духовенство Болградського благочиння. Святий великомученик Димитрій Солунський був сином римського проконсула в Солуні. Батько і мати святого Димитрія були таємними християнами. Коли помер батько, а Димитрій вже досяг повноліття, імператор Галерій Максиміан призначив його на місце батька проконсулом Фесалонікійської області. Головне завдання, яке було покладене на молодого стратега, полягало в обороні міста від варварів і винищуванні християнства. Прийнявши призначення, Димитрій повернувся в Фесалоніки і негайно перед усіма сповідав і прославив Господа нашого Ісуса Христа. Ізбави всіх бід раби Твоя, і всіх дай, яка милості висповні, во благі желання всіх нас, прилежно молим Тісо, услыши, помилуй. Коли Максиміан довідався, що призначений ним проконсул християнин, гніву імператора не було меж. Війшовши у місто, імператор викликав Димитрія, і він сміливо визнав себе християнином і викрив неправду і суетність римського багатобожжя. Максиміан наказав заточити сповідника в темницю. На світанку 26 жовтня 306 року до темниці святого в'язня війшли воїни і пронизали його списами. На честь цього святого в селі Димитрівка Болградського району Одеської області освячений просторний храм, який вранці 20 вересня в ході поїздки по Бесарабії відвідав з архіпастирським візитом митрополит Агафангел. Високопреосвященніший владика відслужив молебен і привітав численну паству з 200-літтям заснування Дмитрівки. Дійсно поздравляю вас, дорогі браті і сестри, з каноном праздника Рождества Пресвятої Владычицы нашої Богородиці Преснодіви Марії, престольним праздником нашої Александр Всеженской обители. Поздравляю вас с замечательным юбилеем вашего селения, исполнившегося 200-летия со дня его основания. Пребывая в эти дни в Бессарабии, мы посещаем храмы и приходы для того, чтобы вместе единым устами, одним сердцем прославить Господа, Пречистую Владычицу нашу Богородицу и святаго великомученика Димитрия Солунского за то, что на протяжении всей исторической жизни мы находимся под покровом Божьим. Господь охраняет наши страны, селения, грады и обители, и залогом является наша усердная молитва. В нашем селе действительно великая радость. И этому подтверждает и сама природа, и солнце,
Мы очень рады видеть всегда нашего митрополита Агафангела. Мы желаем ему, что он прибыл здесь, то есть посетил нашу церковь, посетил, благословил народ, дети были очень рады, и мы ждем нашего владыка всегда и желаем ему многое благое лето. У ході свого архіпастирського візиту 21 вересня, в день святкування Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський звершив божественну літургію свято Різдво Богородичному Олександрівському жіночому монастирі. У наших бесарабських краях за промислом Божим цариця неба і землі обрала собі в наділ свято Різдво Богородичний жіночий монастир поблизу села Олександрівка в Болградському благочині Одеської єпархії. Тут, в пустельному і віддаленому від мирської суєти місті, Матір Божа запалила невгасиму молитовну лампаду. Пресвята Богородиця явила свою турботу про порятунок всіх народів, що населяють багатонаціональний бесарабський край, збираючи їх на молитву в своїй обителі. За традицією, на свято Різдва Пресвятої Богородиці 21 вересня правлячий архієрей владика митрополит Агафангел очолює в обителі святкові богослужіння. Різдво Діви Марії є одним з 12 свят, тому в цей день велика кількість православних християн поспішає до храмів для прославлення Божої Матері. Відповідно до священного предання у благочестивої сімейної пари з Єрусалиму Іокима і Анни, довгий час не було дітей. Вони обидва були літніми і бездітними. Це не могло їх не засмучувати. Іоким був вихідцем з царського роду, а Анна – з священницького. Одного разу Іоким прийшов до храму, щоб віддати жертву Богові, але первосвященик відмовив йому, сказавши: «Не повинно приймати від тебе дари, тому що ти не маєш дітей, а отже і благословення Божого». Іоким в засмучених почуттях пішов за місто для молитви, в той час як його дружина Анна залишилася на самоті, ходила по саду, плакала і молилася. І тоді в саду з'явився ангел Господній, який сказав їй: «Анна, Бог почув молитву твою. Ти зачнеш і народиш доньку преблагословенну. Через неї буде славен у всьому світі рід твій». Таке ж видіння було і в Іоакима. Він поспішив додому. Анна була при вході в дім, побачила Іоакима, побігла і впала йому на груди. Після зустрічі праведні Іоаким і Анна дали обітницю, що якщо Господь дарує їм дитя, то вони присвятять його Богові. І як було тоді заведено, віддадуть його в храм для служіння до повноліття. Так і сталося. В свій строк у них народилася дочка, яка була названа Марією, що в перекладі з єврейської означає «улюблена, бажана». Багато храмів в християнському світі присвячені цьому великому торжеству. Благодатною окрасою нашої землі є жіночий монастир в безкрайніх бесарабських степах на честь Різдва Пресвятої Богородиці. В обителі звучить безперервна цілодобова молитва за весь світ. Сестри, змінюючи один одного, моляться, поминають імена живих і померлих, і всіх православних християн. І ми виспіваємо, а тобі радується благодатна всякої твари, ангельський собор і чоловічий род, а до вселенної храми і раю славесний, слава тобі. Сьогодні у православних християн торжество. Згадаємо, як співається в тропарі: «Рождество Твоє, Богородице Дєва, радость возвісті всій вселенній». Скільки людей Цариця Небесна втішила, скільки зціліла, скільком людям подала радість і за земного свого життя, і після відходу в Царство Небесне від святих ікон. Постараємося і ми не засмучувати нашими вчинками пречисту Марію, мати Господа нашого Ісуса Христа. –
19 вересня церква вшановує пам'ять святих благовірних князів Петра і Февронії, муромських чудотворців. На честь цього в храмі святих мучеників Адріана і Наталії на Французькому бульварі, де боковий вівтар, освячений на честь благовірних князів Петра і Февронії, було звершено урочисте богослужіння, після якого на прихожан чекали святкова трапеза і концерт. Те, що оспівують всі великі діячі мистецтв в романах, віршах і музиці, то задля чого відбуваються самі грандіозні відкриття, вчинки, які неможливо пояснити, називається одним словом – це слово «любов». Благодаря тому, что именно свою любовь они построили на фундаменте Евангелия, мы сегодня слышим о них как не только о двух влюбленных или о семье, которая смогла сохранить семью до скончания своей жизни, но и как о примере той верности друг другу и любви, о которой мы сегодня слышим. 19 вересня святкується пам'ять перенесення мощей святих благовірних князів Петра і Февронії. Петро вступив на княжий престол в 1203 році. У період свого правління він захворів на проказу, від якої його було неможливо вилікувати. Незабаром у сні йому було відкрито, що зцілити його може звичайна дочка бджоляра на ім'я Февронія. Князь Петро послав за нею своїх слуг, щоб отримати від неї одужування, проте потім зрозумів, що він її любить. На честь пам'яті святих князів в храмі мучеників Адріана і Наталії освячений боковий вівтар, де у престольний день відбулося святкове богослужіння. Після завершення загальної молитви настоятель храму отець Максиміан запросив прихожан на святкову трапезу, для якої була замовлена польова кухня, а також був організований концерт. Петр и Феврония – это покровители и носители единомыслия. А единомыслие – это был не подвиг, а это дар Божий за верность Богу. Есть понятие веры к Богу, а есть понятие верности. Так вот, Петр и Феврония были неотступно верными Богу. Они не допускали компромиссов в религиозном сознании. Они хранили твердость, убежденность, непоколебимую убежденность в веру Бога. И за эту веру Бог благословил и их жизнь, искренность, любовь, единомыслие, и их княжество. День пам'яті Петра і Февронії в православі – це день сім'ї, день любові. Адже те, що князь Петро пожертвував престолом заради тієї, кого любив, залишив все заради своєї нареченої – це не що інше, як високе почуття, яке зветься любов. Вони разом жили в любові, потім разом правили в любові. І померли вони разом, як в касті, в один день, 25 червня 1228 року, прийнявши перед цим чернечний постриг з іменами Давид і Єфросинія. Тіла святых были покладені в одному гробі. Смысл брака – это в том, чтобы выразить свою любовь, в ком-то выразить свою любовь. И как можно выразить свою любовь, как не только в самом близком своем человеке, это в супруге. Для того, чтобы не зацикливаться на себе, а для того, чтобы стать настоящим человеком, нам, оказывается, надо отдавать и дарить. Вот Петр и Феврония отдавали друг другу и дарили свою любовь, раскрывая в себе личность. Мы сегодня пришли нашей семьей в этот прекрасный праздник Петра и Февронии, чтобы приблизиться к этому прекрасному дню и вместе провести время. Детки просят, чтобы святые нас оберегали, хранили наш семейный очаг и оставалось, чтобы у нас в душе всегда было спокойствие и радость. Добро об'єднує, і наша церква продовжує нести соціальне служіння. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Архангела проходять благодійні акції в координаційному центрі Одеської єпархії з надання гуманітарної допомоги, розташованому на Олексіївській площі. 22 вересня тут знову пройшла акція на підтримку людей, які звернулися за допомогою до Православної Церкви – останньої надії для багатьох в цей непростий час.
Сегодня по благословению владыки митрополита вновь в гуманитарном центре Одесской епархии состоялась раздача гуманитарной помощи. К владыке с письменным прошением обращались люди, и вот сегодня они могут получить гуманитарную помощь. Владыка митрополит обратился на прошлой неделе ко всем православным Одесской епархии для того, чтобы наполнить гуманитарный отдел продуктами питания. И сегодня в каждом храме Одесской епархии можно принести и продукты, и финансовые средства, и средства гигиены. Все это будет доставлено сюда, в гуманитарный центр, и вот каждый нуждающийся сможет вновь и вновь получить ту необходимую и столь важную для него помощь. Вот я получила денежную, посильную, материальную помощь, получила продуктовый набор. Для меня сейчас просто важна любая материальная помощь. Так что большое спасибо и храму, и владыке. Спасибо большое. Спасибо большое за помощь. У меня сын на инвалидности, я на пенсии. Вот, каждый раз обращаюсь, помогаю. Благодарить нашу православную церковь. Вот, всех, кто участвует в этой помощи, это действительно очень ценная и очень большая помощь людям, которые и обездолены, и что-то не имеют. Большое спасибо. Спаси Господи всех. Мы переселенцы с самого Иловайска, с самого Козла. Нам очень тяжело. А сейчас вообще нам отключили свет. Мы 7 дней без света. Мы же видели, мы и бастовали, и в Раду. И никто нам ничего не делает. Никому мы не нужны. Нам очень тяжело. А вам большое спасибо за помощь. Дай Боже здоровечко всем. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела 3 жовтня на сцені Андріївського подвір'я відбудеться спектакль майстерні Олени Лазович «Краса, що рятує» про дивовижну святу нашого часу – мати Марію Скопцову. Панянка, красуня, есерка і навіть терористка, мати 3 дітей, емігрантка і активна учасниця французького опору, монахиня, бранка концтабору Равенсбрюк. Жінка, яка віддала життя заради порятунку незнайомки. Все це одна і та ж сама людина – мати Марія Скопцова. Шлях від модних салонів до вимушеної еміграції, від чернечого служіння до газової камери. Історія становлення особистості і розквіту святості. Мати Марія говорила, є два способи жити – абсолютно законно і поважно ходити по суші, міряти, зважувати, передбачати – але можна ходити по воді. Тоді не можна міряти і передбачати, а потрібно тільки увесь час вірити. Вистава «Краса, що рятує» пройде на сцені Андріївського подвір'я по вулиці Пантелеймоновській, 58, 3 жовтня в 16 та 19 годин. Воздвиження Христа Господнього являє собою зриме торжество Церкви Христової. Чим же перемогла церква? Ясно одне, вона перемогла своїм прикладом. Люди, віруючи во Христа, були добрішими, чистішими, сильнішими, більш мужніми за всіх інших. Язичники і невіруючі мимоволі дивилися на них, як невисокий зразок наслідування. Сила нашої церкви Христової полягає в житті за заповідями Євангелія. Сила наша полягає і в тому, що Дух Божий повинен діяти через нас. Але часто і ми з вами, вважаючи себе християнами, говорячи про це людям, поруч з якими живемо, нехтуємо заповідями євангельськими, навіть не замислюючись над цим. Задовольняємося тим, що раз на тиждень приїдемо в храм, постоїмо тут, час від часу прилучимося святих таїн, прийшовши на сповідь, в одне ухо послухаємо і скажемо, що грішні, і йдемо далі жити, як язичники. Якщо ми з вами забажаємо дійсно виконати волю Христову, якщо забажаємо дійсно отримати допомогу Божу, щоб стати християнами, Господь надасть нам рятуючий хрест. Його сила дана для кожного. Кожен може отримати дар цієї благодаті і воскреснути, прокинутися і стати у багато разів сильніше духовно. Тому що Господь рятує нас своєю нескінченною силою спокутування. Випуск програми сьогодні добігає кінця.
Нагадаємо, що за церковним календарем в найближчі дні церква шанує в понеділок, 27 вересня, Воздвиження чесного і животворящого Христа Господнього, 29 вересня, в середу, пам'ять преподобного Кукші Одеського, чудотворця, чиї святі мощі спочивають у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі, 30 вересня, у четвер, пам'ять мучениць віри, надії, любові та матері їх Софії. Храм на честь святих розташований в Одесі по вулиці Хімічній, 37/2. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду вийде в ефір вже за тиждень. А я з вами на цьому прощаюся. На все добре, до нової зустрічі!